Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. І зараз ми говоримо про таке. Сезон багать на Дніпропетровщині штрафи та небезпека від процесу спалювання сухого листя. Про це сьогодні говоримо з Ярославом Крисько, заступником директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради, та Сергієм Качаном, провідним інспектором головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Вітаю вас, дякуємо, що прийшли. Що ж, пане Сергій, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, яка є наразі статистика щодо виїзду ДСНС на пожежі в екосистемах. І якщо можна, відразу її порівняти з минулорічною статистикою, щоб ми розуміли, яка тенденція. З початку 2022 року на території Дніпропетровської області виникло 3982 пожежі в екосистемах на загальній площі 4280 гектар. Якщо ми порівняємо з минулим роком, то в нас є збільшення. У 2021 році за аналогічний період виникло 3542 пожежі на загальній площі 2700 гектар. Якщо взяти, чому саме йде збільшення пожеж, то це більшість така саме за збройної агресії Російської Федерації, тобто ракетні обстріли, і саме за цих причин збільшилась кількість пожеж в екосистемах. Ми бачимо майже вдвічі збільшення площі, от саме так, з 2000 гектарів до 4. А це через те, що це, мабуть, стосується все ж полів, вірно, через обстріли РФ, ну, здебільшого. Ну, в цьому році так сталося, що кількість пожеж в порівнянні з минулим роком майже вдвічі більше саме на сільськогосугіддях. Так, тому площі в деякій частині і за цієї причини також. Однак ми розуміємо, що величезна частина – це все ж переважно підпалення сухостою мешканцями Дніпропетровської області та й містянами міст області, які просто звикли спалювати сухе листя. А вже ж, якщо ми візьмемо загальну статистику, то з 3982 пожеж саме горіння з трави сухої – це 2831 пожежа. Тобто ми розуміємо, що це значна частина саме пожеж в екосистемах перепадає на горіння сухостою та трави. В цьому році в нас зафіксовано, можна сказати так, спіймано за руку 6 громадян, які підпалювали траву, вони притягнуті до адміністративної відповідальності, на них накладені штрафні санкції, тобто вони сплатили грошові штрафи за те, що підпалювали сухості та суху траву. Власне, щодо наслідків пожеж, хочеться від вас почути. Пожежі в екосистемах в першу чергу завдають значного збитку державі, тобто кожен виїзд пожежного автомобіля – це 84500 гривень з державного бюджету на виїзд одного пожежного автомобіля. Тобто якщо взяти всю статистику 3982 пожежі і примножити на цю суму, то близько 350 мільйонів гривень – це завдано грошового збитку державі. Також вони значну шкоду завдають і екосистемам, і сільгоссугіддям, і лісам, і тваринному світу, тому ці пожежі мають різні наслідки. Скажіть, будь ласка, от ви заговорили щодо відповідальності за спалювання сухостою. Можна детальніше, які передбачені штрафи, от то, що закон каже? Кодексом України про адміністративні правопорушення є стаття 77.1, яка передбачає відповідальність за спалювання, самовільне випалювання рослинності та її залишків, яка передбачає штраф на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень. Це саме на громадян. Також у нас є і кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею 245 Кримінального кодексу. Це знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу. Тобто там штрафи є як штрафи від 91 тисячі гривень, так і позбавлення волі строком від 5 до 10 років. А скажіть, будь ласка, от у нас є штрафи за ґратування, можливе, власне, от ви сказали, до скількох ще раз років? Від 5 до 10 років. Ну, мені здається, все одно мало таких прецедентів. Це кримінальна відповідальність, тобто в цьому році так сталося після того, як був введений воєнний стан. Більшість підпалювань сухої рослинності та трави
сразу інкримінували як кримінальну відповідальність, заводили досудове розслідування, розбиралися з винною людиною, і тільки потім, якщо не доводилась кримінальна відповідальність, її передавали в адміністративну, і на них складалися грошові штрафи, тобто нашим посадовим особам складалися штраф на людину в грошовому еквіваленті. А я правильно розумію, тобто рятувальник на місці, якщо фіксує так підпал трави, то він от складає протокол, який потім передається куди? Ми розглядаємо дані протоколи, тобто до наших повноважень входить як складання протоколу про адміністративне правопорушення за даною статтею 77.1 Кодексу про адміністративні правопорушення, так і розгляд даного протоколу, тобто ми самі складаємо протокол, самі його розглядаємо, виносимо санкцію на винну особу. Дякую вам за інформацію. Пане Ярослав, перейдемо до вас. Скажіть, будь ласка, як же спалювання сухостою чи листя взагалі оцього всього може привести до жахливих наслідків, як впливає на наше навколишнє середовище та здоров'я людей? Так. Доброго дня усім. В першу чергу хочеться доповнити свого колегу, що також кримінальним кодексом, зважаючи на введений з 24 лютого цього року військовий стан, ще в кримінальному кодексі не потрібно забувати про статтю 113 «Диверсія». Це вже більш серйозна стаття, це розділ кримінального кодексу, це злочини проти національної безпеки. І, відповідно, що стосується взагалі відповідальності. У свою чергу Дніпровською міською радою ми неодноразово вже інформували у засобах масової інформації разом з нашими колегами з інспекції з питань благоустрою про недопустимість спалювання сухої рослинності, листя, сміття. Зокрема, це відповідальність, за яку передбачена статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто це та стаття, яка дозволяє, от мій колега розповів про 77-му, по якій вони мають право штрафувати органи місцевого самоврядування, наділені повноваженнями щодо накладення адміністративного стягнення, складання протоколу відповідно і у подальшому накладення адміністративного стягнення за порушення статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це, зокрема, порушення правил благоустрою населених пунктів України. В нашому місті теж є правила благоустрою території міста Дніпра, які суворо забороняють спалювання сухостою, листя. Особливо ми акцентуємо нашу увагу на спалюванні побутових відходів. Тому що дуже часто наші громадяни, зокрема, це багаття можуть підкинути і свої побутові відходи, адже не завжди дуже часті випадки, коли люди не укладають договори на вивезення твердих побутових відходів. Взагалі, на вплив на екологію. Ви розумієте, фактично ті листячка, які є красивими зеленими навесні, які є красивими вже іншого трошки зеленого кольору влітку, вони, це є своєрідний фільтр, який вбирає в себе усі мікрочастинки атмосфери, тобто усі шкідливі речовини з атмосфери. І коли цей листочок опадає і висихає, це фактично є засохший так званий фільтр. І при його спалюванні виділяється величезна кількість небезпечних речовин у атмосферне повітря. І дим, взагалі особливість диму, він має більшу густоту, ніж атмосферне повітря, і він фактично осідає, ми можемо навіть спостерігати, якщо, наприклад, масові спалювання листя, можна спостерігати, от, наприклад, як дим тягнеться уздовж горизонту. І, відповідно, цим всім ми з вами дихаємо.
Це надзвичайно небезпечно для нашого організму. Йде вплив в першу чергу на слизові оболочки і вже в подальшому на дихальну систему, на органи травлення і так далі. І як наслідком можуть навіть бути онкологічні захворювання, оскільки, знову ж таки, повторюся, дуже багато токсичних сполук. І особливо це стосується великих міст. Тому що перший чинник забруднення – це є наші пересувні джерела викидів, це є автотранспорт. І відповідно ці всі листочки протягом сезону вони в себе вбирають ці всі викиди з наших автівок. Другий – це є великі промислові підприємства, які теж виділяють велику кількість, викидують в атмосферу велику кількість шкідливих речовин. І взагалі потрібно не забувати також про наслідки. Це з усього цього почав наш колега. Потрібно не забувати, що зараз Державна екологічна інспекція на своїх сторінках, Міндовкілля також, щодня на своїх сторінках інформує про ті збитки, які були завдані нашій екосистемі, нашій, зокрема, в першу чергу. Це є земельні ресурси. Друге, це є забруднення атмосферного повітря внаслідок ворожого російського вторгнення. І, відповідно, це є десятки і сотні мільярдів гривень. Шановні громадяни, шановні колеги наші, не забуваємо про те, що ми – це наша домівка. Ми зараз цю домівку, наші хлопці, захищають своїм життям, своїм здоров'ям. І ми повинні наслідки отримаємо ми з вами. Нам жити на цій землі, нам потрібно навпаки, нам потрібно готуватися, відбудовувати нашу країну, а не палити її додатково і спричиняти, як було зазначено моїм колегою, додаткові збитки державі. Зараз величезне, всі ми прекрасно знаємо про навантаження на бюджет у зв'язку з війною в нашій країні. І тому закликаємо усіх в першу чергу укладати договори на вивезення твердих побутових відходів, щоб на кожній вашій вулиці стояв бак з контейнер для збирання побутових відходів. Друге, у нас завжди є альтернатива. Тобто вся Європа, взяти, наприклад, Німеччину, вони не викидають це листя. Вони, наприклад, вони його збирають, вони його в першу чергу розміщають до компостної ями, тобто займаються компостуванням, займаються мульчуванням і так далі. І не потрібно, якщо немає такої нагальної необхідності, не потрібно збирати листя, наприклад, з присадибної ділянки, там, де ростуть дерева. Це знову ж таки, це на наступний рік ми можемо спостерігати, що в місті не повсюди збирають на відкритих поверхнях землі, не повсюди збирають листя. Тому що в подальшому це є наш фактично компост. І кожне домогосподарство має змогу завести компостну яму і займатися компостуванням. Це знову ж таки, це на благо в подальшому вашої земельної ділянки, яка потім вас віддячить більшою родючістю. І відповідно, ми є цивілізоване суспільство, ми довели це вже всьому світові, на нас дивиться весь світ. Тому давайте, шановні наші громадяни, давайте залишатися цивілізованими. І давайте не будемо паліями, не будемо додавати додаткової роботи нашим колегам з ДСНС. У них зараз дуже багато роботи. Ми мали змогу, зокрема, спостерігати, як постраждали їхні колеги під час одного з бомбардувань. І їм є чим займатися. І тому давайте вчитися по-новому. Дякую вам. Чи будуть питання?
Скажіть, будь ласка, от якщо хтось на своєму приватному подвір'ї палить листя, так, і людина каже, ну це ж моє приватне, чому я мушу з кимось там радитися і так далі, що робити з сусідям, куди дзвонити? Дивіться, тобто в даному випадку кожен також важливим аспектом, що ті, хто палить траву, вони траву, листя, сухості, сміття, вони не лише завдають шкоди вашому здоров'ю, як вашому сусіду, а вони завдають в першу чергу своєму здоров'ю, тому що вони в найближчому радіусі. І, зокрема, слід зазначити, що, зокрема, під час спалювання побутових відходів, пластику і так далі, виділяється майже вся таблиця Менделєєва. Що робити в даному випадку? В даному випадку, в першу чергу, це телефонувати до поліції. Враховуючи те, що поліція – це є оперативний підрозділ, вони оперативно виїжджають, вони також мають право складати протоколи про адміністративне порушення. І не забуваємо, знову ж таки, про кримінальну відповідальність. Суми штрафів, зокрема, як називав мій колега, по статті 77 прим. 1, по статті 82 Кодексу України про адміністративні правопорушення, 2 роки назад були значно підвищені. І, відповідно, по 152, по якій складають, зокрема, інспектори Дніпровської міської ради, це там трішки менша сума штрафів, але це не від нас залежить, це законодавча ініціатива. Тому в першу чергу викликаємо поліцію. У випадку, якщо це відбувається, наприклад, періодично спалюють ваші сусіди, то просимо звертатись на гарячу лінію Дніпровської міської ради, і інспектори Дніпровської міської ради виїдуть і, відповідно, складуть протокол про адміністративне правопорушення, який в подальшому буде розглянутий адміністративною комісією при виконавчому комітеті Дніпровської міської ради. І, відповідно, така людина буде притягнута до адміністративної відповідальності. І хотілося б сказати також про такий образ цього палія. Це такий збірний, можна сказати, тобто, щоб ми, як то кажуть, не лише негативними емоціями жили. Дуже часто це літні люди, які звикли в радянські часи, що їхні батьки, їхні бабусі завжди палили це листя, дідусі, бабусі палили це листя навесні, восени, це як традиція національна була спалювати, в кого там більше вогнища. От як зараз жалітися на бабусю, якій там 90 років, і вона спалює це багаття. От, ну, але не забуваємо, не забуваємо про відповідальність, що немає пільги, що це бабуся, і що вона так звикла робити. Є передбачена відповідальність. Тому, знову ж таки, департаментом екологічної політики Дніпровської міської ради неодноразово проводилася роз'яснювальна робота. Ми разом з нашими колегами з інспекції з питань благоустрою неодноразово проводили рейди, де роздавали ось такі ось листівки, які називаються «Не спалюйте життя». Тому ми повинні дбати про своє здоров'я, про здоров'я нашого оточення, наших дітей, нашого майбутнього покоління, яке буде розбудовувати нашу державу, і про нашу неньку природу. Дякую вам, Ярославе. Наостанок, Сергію, кілька слів від вас, звернення від рятувальників, аби люди не палили сухостій. Так, шановні громадяни, шановні жителі нашого міста, нашої області, хотілося б звернутися від імені Головного управління ДСНС України у Дніпровській області, приєднатися до слів Ярослава. Ви повинні бути завжди соціально відповідальними, берегти природу, берегти екосистему, берегти себе, берегти оточуючих людей, дотримуватись правил пожежної безпеки і разом будувати нашу державу, щоб вона була краща, краща і краща. Дякую. Дякую вам.
Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Сергій Качан, провідний інспектор головного управління ДСНС в Дніпропетровській області, та Ярослав Крисько, заступник директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради, говорили про те, як власне спалювання сухослою впливає на наше навколишнє середовище, здоров'я і на наш гаманець. А зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».